Доброго дня, 13.30. В ефірі Суспільного мовника «Єополіля» випуск новин. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Четверо людей з інвалідністю скористалися послугами соціального таксі Красилівської об'єднаної тергромади, яке офіційно представили в Красилові. Про це говорить інспектор зайнятості соціального захисту населення Красилівської міської ради Дмитро Ротар. Та додає, всього в Красилівській ОТГ близько 200 людей з інвалідністю. Вони можуть безкоштовно пересувати соціальним таксі двічі на місяць. 54-річний Ярослав Іщук – інвалід першої групи. Він 31 рік, пересувається на візку. Розповідає, до офіційної презентації послуги двічі скористався соціальним таксі. Спершу в обласний центр на залізничний вокзал, далі до себе додому. Для таких людей, як я, хоча б раз в рік виїхати кудись, от, наприклад, на поїзд чи на поїзд, з поїзду, по-перше, не можна взяти такої коляски, ніяку машину вона не влазить. По-друге, підняти мене, положити в машину, витягнути з машини. Це дуже багато затрат і людей треба, а це дуже потрібна людина, машина для нашої району і ще для таких людей, як я. Чоловік живе у селі Моньки Красилівського району. Розповідає, коли не було соціального таксі, то майже не виїжджав зі свого будинку. Їхав до поїзда, наприклад, брав з собою 3-4 чоловіки, які знімали мене, садили в машину, знімали з машини, несли в поїзд. Це було дуже важко і дуже затратно. Ярослава Іщука доглядає його 78-річна мати Софія Іщук. Жінка розповідає, її син потрапив у ДТП. Красиві розбили його. Закінчив строїтельний інститут полтавський. Півтора року робив тут у колгоспі інженером-строїтелем. Але що то його йшов додому і десь комусь попався. Чи аварія, чи що, я не знаю. Тільки ранку мені позвонили, що син аварії попав. Софія Іщук додає, у її сина травма хребта. Тільки кричав, що мамо, зніми в мене ті валінки. Ноги виходять, не слухалися. Які валінки, Ярослав, то ж нема нічого. Потім поняли, що позвоночник розбитий. І винесли вирок, що ходити не буде. Все. Це так до сей пори мучуся. У соціальному таксі є спеціальна система кріплення інвалідного візку до автомобіля. Про неї розповів інспектор зайнятості соціального захисту населення Красилівської міської ради Дмитро Ротар. Ось такими гачками чіпляється коляска. Оцих кріплень, ось так, чіпляється коляска крючком і натягується пасок плечовий. Він кріпиться ось сюди і кріпиться ось це кріплення. Дмитро Ротар додає, автомобілем безкоштовно можуть скористуватися двічі на місяць люди з інвалідністю, які пересуваються за допомогою палець, милиць та візків. Автотранспорт використовується для перевезення осіб для комунальних підприємств, медичних і банківських установ, державних організацій, автовокзалів, залізничних вокзалів та інших органів. За останній місяць звернулися 4 чоловіка. Це були випадки, в яких люди звертались для того, щоб їх забрали з ЖД-вокзалу, а також підвели до ЖД-вокзалу в місті Хмельницького, а також до комунального підприємства. Анастасія Збродова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Заступник директора Департаменту соціального захисту населення Іван Главацький розповів Суспільному, що підрахунок соціальних таксі в Хмельницькій області не ведуть. Кожна громада самостійно ініціює впровадження такого автомобіля за необхідністю. Додає, крім Красилівської ОТГ, соціальне таксі курсує в обласному центрі, Славуті та Новій Ушиці. Новий автобусний маршрут запрацює у Хмельницькому від завтра. Про це Суспільному розповів директор міського комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. За його словами, автобусний маршрут номер 3 сполучатиме мікрорайон Озерна та центр міста. Він курсуватиме вулицями Панаса Мирного, Озерна, Степана Бандери та Кам'янецькою. Кінцева зупинка – філармонія. Маршрут обслуговуватиме 4 автобуси «Електротрансу». Автомобілісти хмельницьких клубів готують подарунки для вихованців Вовковинецької гімназії-інтернату.
Голова громадської організації «Клуб власників москвичів» Олексій Сервілов розповідає, всі охочі можуть долучитися до акції, принести дитячі речі, іграшки, фрукти, солодощі та 19 грудня на День Святого Миколая вирушити Волковинці Дерожнянського району, щоб передати подарунки дітям. Спортсмени з Хмельницького, Києва та Рівного стали переможцями 15-го всеукраїнського турніру з дзюдо. Про це розповів секретар змагань Олексій Жижанов. За його словами, всього участь у турнірі взяли 500 дзюдоїстів. Це представники 19 областей України. Тривав турнір з дзюдо 2 дні. Подробиці в сюжеті Андрія Гуменного. Цього року до турніру додали ще одну вікову категорію. Це юнаки 2009-2010 років народження, розповідає головний секретар змагань Олексій Жижанов. У нас в Хмельницькому дуже зараз дзюдо стало популярним, у нас повідкривалися нові спортивні школи, у нас дуже багато дітей саме такого віку, 2009, 10, 11, 12, і батькам, так само дітям, виїзди на змагання в інші міста, вони трошки є фінансово накладні, і цих виїздів дуже багато. Наймолодший учасник змагань – Владислав Цапенко. Хлопець бореться у категорії 24 кілограми. Мені 7 років, ну я борюся з яким 8-9 років. Все яскраво, мені сподобались ці змагання. Рівень підготовки спортсменів та й самих змагань з кожним роком збільшується, розповідає суддя турніру Юрій Літвінчук. Рівень досить високий. Вчора змагалися старші юнаки. Це був рівень кандидатів в майстри спорту, майстрів спорту, а сьогодні розрядники змагаються. Учасників стало більше, набагато, і з кожним роком рівень змагань все зростає. Учасник змагань Микита Юданов приїхав на турнір зі столиці. Хлопець каже, у Хмельницькому вперше. Гарне місто, сподобалося. Особливо на Марину. Є сильні супротивники, а є не дуже, але в основному сильні. Підтримати Микиту приїхала його мати Олена Юданова. Жінка розповідає, не пропустила жодних змагань сина. З 5 років ми займаємось дзюдо. Так, ну, в мене чоловік дуже в дзюдо багато років назад був і був навіть президентом Федерації дзюдо в Києві. Тому для мене дзюдо – це частина мого життя і моїх дітей. Дуже гарно прикрашене на новий рік уже, в нас такого в Києві ще немає. Ми багато зробили вже таке собі світлин на згадку. У перший день змагань переможцями стали дзюдоїсти з Києва, Рівного та Хмельницького. У другий день змагань відбувся фінал та нагородження спортсменів. Андрій Гуменний, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. 4 спортсменів Хмельницького фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» та Академії «Дамаск» в числі 300 учасників змагалися в Харкові на чемпіонаті України з панкратіону та греплінгу та здобули 3 медалі. Заступник голови обласної ради фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» Геннадій Домбровський розповів, Олена Гарбарець стала чемпіонкою України в розділі греплінгі. Артур Гончаренко посів 2-е місце в цьому ж розділі. Віталій Купельський став власником 2 бронзових нагород у розділах «Панкратіон Фул» та «Панкратіон Традішн». Нагадаю, тренують спортсменів Геннадій Домбровський, Дмитро Павлюк та Олексій Жижанов. Наш випуск на цьому завершується, а служба новин Суспільного мовника «ЮА Поділля» продовжує свою роботу, щоб ви могли побачити більше новин о 17, 19 та о 20.30. До побачення!